метою приблизити цю послугу безпосередньо до пасажира, а це зупинка. Пропонується погодити комунальному підприємству «Житомиртранспорт» розміщення на зупинках громадського транспорту терміналів самообслуговування за визначеними в додатку адресами. Це центральні вулиці, це пересадочні зупинки, вулиця Київська, Вердичівська, Перемоги, Вітрука, проспект Мира, Театральна, тобто основні 53 зупинки громадського транспорту на першому етапі. На другому етапі також буде до 50 зупинок. Також проєктом рішення передбачається погодити місця розміщення даних терміналів з відповідними службами міськими та залучити суб'єкти господарювання для встановлення цих терміналів на конкурентних засадах.